Спокій, лише сниться. У ніч на 10 березня ворог підступно вдарив по Мирнограду та Добропіллю. Пошкоджено десятки житлових будинків та об'єкти інфраструктури. Є загиблі й поранені. Оперативна ситуація на Донеччині та евакуація населення. Заступник начальника обласної державної адміністрації Ігор Бойко провів черговий брифінг. 110 годин підготовки. Представники муніципальної служби правопорядку завершили навчання і стали членами добровільної пожежно-рятувальної команди. Компенсація за невикористану відпустку або ж дні простою. Ці та інші питання освітяни розглянули під час першого уроку фінансової грамотності. В ніч на 10 березня російські шахеди знову атакували Добропілля. Обстріл стався близько опівночі. Загинули дві людини. Внаслідок ворожого обстрілу, що стався в ніч на 10 березня, було пошкоджено дві адмінбудівлі. Серед приватного сектора було пошкоджено два домогосподарства. На місці обстрілу виникла пожежа. Туди одразу виїхали рятувальники. На ліквідацію пожежі та проведення аварійно-рятувальних робіт було направлено особовий склад 19-го державного пожежного рятувального загону в кількості 3 одиниці техніки та 19 чоловік особового складу. Після рятувальників до роботи стали комунальники. В неділю 4 одиниці техніки вивозили руїни пошкодженої будівлі. Завдяки благодійним організаціям постраждалим одразу було надано допомогу. Громадська організація «Аваліст», благодійний фонд «Янголи спасіння», «СхідСОС», товариство «Червоного Христа» – це неповний перелік організацій, з якими у Добропільської військової адміністрації налагоджена співпраця. Громада має можливість оперативно реагувати на надзвичайні ситуації військового характеру. І одразу наші міжнародні та вітчизняні партнери відгукнулися, запропонували надати гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів, гігієнічних наборів та непродовольчих товарів першої необхідності. Як повідомили у військовій адміністрації, допомогу було надано і на звернення працівників страхової організації щодо відновлення електроенергії та ліквідації внутрішніх наслідків обстрілу, оскільки вони залишаються там працювати. Спокій Мирнограду, як то кажуть, лише тільки сниться. Ракети вночі 10 березня поцілили прямо у двори багатоповерхових будинків. Люди ще досі приходять до тями, оцінюють пошкодження та наводять лад там, де це взагалі можливо. Ось так виглядає буденність мешканців цього містечка вже протягом 3 місяців. Величезні вирви з усіх сторін будинку, буквально в декількох метрах від споруди. І це неабияка вдача, що не було прямого влучання в домівку. О 3:20 стався обстріл міста Мирноград, орієнтовно 3 ракетами системи С-300. Після обстрілу одразу на місце була направлена слідчо-оперативна група, наряди СРПП та парамедики. Парамедики відпрацьовували місцеве населення та надавали медичну допомогу. Наразі 10 людей звернулися до медичної допомоги, на місці їм було надано її, та люди були відвезені до місцевої лікарні. 75-річний Олександр Гаврилович має незначні поранення. Зранку на вулиці разом із іншими мешканцями. Нормально я себе почуваю. Живу ось в крайньому під'їзді, на 7-му поверсі. Проснувся якраз перед вибухом. Бачу яскравий спалах. Дружині моїй дісталося. Зараз в лікарні. Щось вдарило по голові, але сказали, жити буде. Сусіди Олександра Гавриловича з 1-го поверху із самого ранку, як і більшість мешканців, метушаться. Присісти ніколи. Вже з рахунку збилися, скільки разів виносили на вулицю сміття. Із їхніх вікон видніється здоровезна яма. У цій квартирці мешкає пані Лілія із 2 дітьми. Зі старшим Михайлом разом працюють на шахті. 10-річна Яна зараз у бабусі. Їй праве плече забило сильно. 25 років ми тут жили, поступово обживалися, підтримували порядок, все самостійно. Зараз як думаєте, будете евакуюватися? Ні. Ні. Як пройшла ця по-справжньому страшна ніч, розказує пан Михайло. Каже, боїться й подумати, що би було, якби ракета влучила трохи ближче.
Дивився кіно, не спав, і раптом гучний вибух. Пішов у коридор, покликав матір та сестру, і буквально через хвилину-дві ще пара вибухів. І один вже прямо перед вікном. Стіна в спальні впала. Балкона нема, все зруйновано, зараз треба все винести, викинути, щоб можна було пересуватися квартирою. Ну, сподіваємося, що ОСБ дадуть, отвори віконні закриємо. Щонайменше 10 багатоповерхівок мають пошкодження, але значно через вибухову хвилю постраждав саме цей крайній під'їзд. Внутрішні простінки зруйновані, і ну, комісія буде встановлювати, але попередньо цей під'їзд для проживання вже не придатен буде. Залишатися чи їхати – дилема, що нині не дає спокою населенню Донеччини. Люди сподіваються на краще, а обстріли повторюються дедалі частіше. І засинати ввечері, кажуть, буває вже просто лячно. Чоловік повинен був іти в першу зміну. Вже хотіла вставати, потихеньку його збирати. Вдячна Богові, що вирішили ще трохи побути в ліжку. Буквально мить і на нас полетіло скло. Ось машина наша. Чоловік каже, ремонту не підлягає. Багато побутової техніки вийшло з ладу. Холодильник порізало уламком. Тріснула стіна, що межує з сусідською квартирою. Підтримує пані Катерину зараз батько. Знаходиться поруч. Каже, ці проблеми хоч і неприємні, проте головне, що всі вони залишилися неушкодженими. Немножко пострадали, порізали стеклом, все, а так все нормально. Ну, якщо поміняти всі двері, всі окна, то можна жити. Відремонтувати будемо. Ну, що далі будемо, не знаємо. Внаслідок прильотів пошкоджені комунікації. Над їх відновленням працюють, проте час все одно знадобиться. Один під'їзд без електроенергії, ну, зруйнована щитова. Була аварійна зупинена котельня, теж має свої пошкодження, але котельня запустилась. Зараз працюють відновлення теплопостачання. Було відключено 2088 абонентів від теплопостачання. На даний момент третина вже підключена. Є пошкодження теплотраси, колектору, багатоповерхівка, які знаходяться поруч з зоною влучання, газозабезпечення не було, вони на електрозабезпеченні. Самого ранку мешканцям видали частину листів ОСБ. 240 таких залишилися після минулого обстрілу 8 березня, але людям потрібно ще і багато. Я підраховувала так, знаєте, це ж так дуже приблизно, але більше 800 квартир постраждало. І їдуть до нас знову ангели спасіння, везуть 550 листів USB і плівки, яка зараз дуже потрібна. Хочу сказати, щиро дякую організації ангелам спасіння, які допомагають якраз таки екстрено. Тому що я можу писати смс в 2 години, в 3 години ночі, так як у нас ці біди трапляються. І вони дуже екстрено реагують. З неділі працівники Мирноградтепломережі намагаються повернути тепло у будинки, що обігрівала пошкоджена котельня. Наразі непідключеними залишаються 20 багатоповерхівок. Оперативна ситуація на Донеччині та евакуація населення – ключові теми чергового брифінгу заступника очільника області Ігоря Бойка. Територія Донеччини піддається щоденним обстрілам з боку Російської Федерації. В середньому їх наразі фіксують від 1,5 до 2 тисяч на добу. І щодня є жертви серед цивільного населення та великі руйнування інфраструктури. Тому я вкотре ще раз наголошую і закликаю вас вжити заходи щодо евакуації в більш безпечні райони України або самостійно, або за допомогою тих евакуаційних маршрутів, які розроблені та затверджені, враховуючи роботу Донецької обласної адміністрації та інших органів влади, як на території Донецької області, так і на території інших областей України. Обстрілів зазнає уся територія нашої держави, але 17 областей вважаються відносно безпечними. Евакуація мешканців Донеччини з початку повномасштабного російського вторгнення здійснювалась в основному до Кіровоградської, Тернопільської, Черкаської, Закарпатської областей. Наразі – до Житомирської.
Ми беремо громадянина, який має намір евакуюватися, доставляємо його до безкоштовних потягів. Потяг потім привозить людей в безпечну область, на сьогодні це Житомирська область. Там зустрічаюча сторона приймає цих людей, надає їм всебічну допомогу та розміщує на території області. На території вільної частини Донецької області нині проживає трохи більше 500 тисяч осіб. Я не скажу, що всім 500 тисяч потрібно виїхати, але в першу чергу ми піклуємось про непрацююче населення, яке своїми діями зараз на території Донецької області не виконує ті завдання, які допомагають нашим Збройним силам та іншим силам оборони забезпечувати обороноздатність країни. В основному це люди похилого віку, пенсіонери, сім'ї з дітьми, маломобільні групи населення. Ці категорії людей закликають евакуюватися в першу чергу, як і мешканців населених пунктів, котрі максимально наближені до лінії фронту. На їх територіях наразі проживає понад 60 тисяч людей, зокрема і діти. А це починаючи від півночі нашої області, Лиманська громада, місто Лиман, разом з іншими населеними пунктами громади, Святогірськ, Бахмутський район, Часів'яр, Торецьк. Далі піде у нас Покровський район, Авдіївський напрямок, Мар'їнський напрямок, це Очеретинська громада, Новогродівська громада, Курахівська громада, Мирноград місто, якщо окремо брати. З усіх оцих місць ми закликаємо евакуватися в першу чергу. Щодо маломобільних груп населення, то понад 6 тисяч таких осіб уже евакуйовано. Трохи більше 2 тисяч з них – це підопічні закладів інтернатного типу. Нині робота ведеться з маломобільними особами, котрі проживають у сім'ях чи одинокі, але під наглядом органів соцзахисту. Евакуація таких людей адресна, з попереднім пошуком місця для їх подальшого проживання та відповідним супроводом. Для допомоги усім евакуйованим мешканцям Донеччини на території України створені спеціальні хаби. Близько 70 хабів, 17 областях, 28 міст великих на території України, де працюють такі хаби. Ми зареєстрували в цих хабах понад 200 тисяч вимушено переміщених осіб, які отримують там великий спектр різної допомоги, починаючи від продуктових наборів, інших наборів гуманітарної допомоги, ну і юридичний, психологічний, соціальний супровід. З початку року з області евакуйовано понад 14 тисяч людей. В основному це мешканці Авдіївського, Мар'їнського, Курахівського напрямків. Найбільше понад 6 тисяч осіб виїхало з Селидового. З квітня минулого року в рамках примусової евакуації з населених пунктів, охоплених активними бойовими діями, вивезено 249 родин з дітьми. Наразі в такий спосіб евакуюють неповнолітніх з міста Торецьк, де ще залишається 15 дітей. Таку евакуацію у нас займається, в першу чергу, саме безпосереднім вивозом – це органи поліції та ДСНС. Є у нас група «Білі Янголи» від поліції, група «Фенікс» від ДСНС. Це броньовані автомобілі. В кожному автомобілі є комплекти бронезахисту, як для дорослих, тобто для цивільного населення дорослого, яке буде евакуюватися, так і для дітей. Сім'ї з дітьми отримують тимчасовий притулок та супровід. Наразі в області залишається орієнтовно 41 тисяча дітей. І переважна більшість – на території можливих бойових дій. Які що? Механізовані. Дорослі чоловіки сидять за столами і слухають підполковника ДСНС Владислава Коваля. Він чергове приїхав з Дніпропетровщини, щоб навчити тих, хто з власної волі берегтиме життя і майно покравчан. Кожен з присутніх є членом Покровської добровільної пожежно-рятувальної команди. По комплектації у вас ще повинен бути багор. Що це таке, знаєте? Знаєте, хлопці. Тобто, там їх два види – насадний або металевий може бути. Якщо ви будете використовувати багри, в основному для відтяжки чого? Горячих елементів. Дуже уважно з ними дивитися, тому що в
основному їх не приміняють, але бувають випадки, коли потрібно. І так було всі 110 годин підготовки членів добровільно-пожежних формувань, які будуть задіяні в гасінні пожеж. Нагадаю, що Покровська громада отримала від благодійників 2 спеціалізовані автомобілі, які допомагатимуть гасити пожежі і не тільки. Зараз проходимо практичні заняття. 2 тижні займалися теорією. Ось, тобто приїжджали викладачі, які викладали теоретичну частину. Наразі проходимо практичні завдання. Міською пожежною командою стали представники комунального підприємства «Муніципальна служба правопорядку». Програма, розроблена фахівцями ДСНС, вже пройшла випробування в різних громадах України. Після теоретичних занять була і низка практичних. Почали з під'єднання колонки до пожежного гідранту. Це з'єднання, що колонка алюмінієва, це бронзова. Значить, щоб не було дуже з'єднання більш хорошим було, то воно накручується тільки на бронзу, тому що на алюмінії воно з'їсть його. Зрозуміло? Пробували розкручувати та скручувати пожежні рукави, з'єднувати ними гідранти та обладнання в автівці всі 15 членів пожежної команди. Оце у вас на насосі напірні вентиля, які подають воду. Оце для поповнення цистерни, бачите? Цистерну, значочок. Не все вийшло одразу, проте кожен налаштований рішуче. Команда була створена 1 грудня, аби допомагати рятувальникам при пожежах. На жаль, при збільшеній кількості обстрілів це може бути більш ніж актуально. У нас, крім цієї автоцистерни, скажімо так, от, є ще інший автомобіль, який теж нам подарували волонтери місту. От, але там драбина. На ній теж треба ще вивчати водіїв, тому що роботи небезпечні і потребують навчання. Нові пожежники складають графік чергувань, за яким підпорядкувані професійним рятувальникам братимуть участь в ліквідації наслідків обстрілів, надзвичайних ситуацій, гасінні пожеж. Планується, що такі команди приїжджатимуть на місце навіть раніше за професійних пожежних. Пожежа, коли вона починається, це сама страшна, будемо так кажучи, страшне вже, коли вона все горить. Але коли вона тільки розпочинається, потрібно приїхати швидко і більш-меншими затратами ліквідувати її. Тобто це ось якраз добровольці для цього призначені будуть. Вони будуть розташовані в різних місцях. Бувають такі випадки, коли добровольці вже виконують свою роботу, поступив сигнал про пожежу, наприклад, і вони перші прибувають, і до приїзду наших підрозділів вони вже, будемо так, погасили. Тобто немає розгорання, вони є вже засоби, пожежні машини. Тільки з початку повномасштабного вторгнення за програмою від ДСНС було навчено щонайменше 200 добровольчих пожежно-рятувальних команд. Щорічна відпустка у нас 24 дні. Для педпрацівників 56, завідуючих ЗДО 42 календарних дня. Нерідко тримаючи в руках табульку, у працівників виникають питання щодо нарахування заробітної плати, лікарняних та відпускних. І роботодавець має бути готовий роз'яснити та надати відповіді. Аби розтлумачити нюанси таких нарахувань, централізована бухгалтерія Покровського відділу освіти ініціювала цикл вебінарів з фінансової грамотності. Як начальник, звісно, підтримала цю ініціативу, тому що кожен працівник повинен розуміти, яким чином нараховуються кошти заробітної плати, яким чином нараховуються компенсації на відпустки, на діючі відпустки і на невідгуляні відпустки. Ми помітили, що багато вноситься змін саме у законодавчі акти, які стосуються виплат заробітної плати. Звичайно, кожен наш працівник зацікавлений в тому, щоб отримувати, щоб наша бухгалтерія відпрацьовувала всі ці зміни і виплати відбувалися згідно діючого законодавства. Перший урок фінансової грамотності присвятили темі відпусток. Адже це найактуальніше питання серед співробітників, пояснює головна бухгалтерка відділу освіти Наталія Єремєєва.
Як нараховується, чому така сума, а чому відпускні менше, ніж заробітна плата за місяць. Тому ми зупинилися сьогодні більш детально на складових відпусків, днях, щорічна основна відпустка і додаткова, де ми беремо ці дані, які статті закону ми звертаємо увагу і як саме проводиться розрахунок середньої заробітної плати. Перш за все, самі керівники мають знати елементарні правила розрахунку середньої заробітної плати лікарняних чи простою, аби вміти пояснити це своїм підлеглим. У людей є питання, люди зараз вимушені знаходитися у простої. Чи буде відпустка у людини, чи не буде відпустка у людини, і чи це буде враховуватися до стажу педагогічного, не тільки педагогічного, загального стажу, бо на горизонті десь повинна бути пенсія. І ці питання такі важливі, які задають нам наші підлеглі. Наступний урок фінансової грамотності планують присвятити темі лікарняних, які бувають їх види, звідки беруть дані для лікарняного листа та які утримуються з нього податки.